Цього навчального року в медичному університеті ввели новий іспит. iPhone являє собою питання з міжнародних основ медицини і розробляється однією з найавторитетніших у світі атестаційних рад – Національною радою медичних екзаменаторів США. Підготуватися до іспиту складно, зазначають викладачі, бо доступної інформації з питань iPhone вкрай мало. Подготовиться сложно в том плане, что самих вопросов их нельзя достать, скачать, найти. То есть вот нету перечня вопросов, как есть, например, для отечественного экзамена КРОК. Но подготовиться, если ты занимаешься в течение 3 лет, то возможно. На думку Дмитра Волошинкова, який, перебуваючи на посаді віце-губернатора, відповідав за медичну галузь, допоки не буде відновлена керованість вишим з боку міністерства, говорити про такі нововведення не має сенсу. Любая реформа должна проводиться тогда, когда четкая система, она работает, и ты начинаешь ее реформировать. И когда ты эту систему довел до состояния практически распада, начинать туда еще что-то прививать очень сложно.